Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Freelance Music. Мене звуть Євген Казанцев, і у цьому відео я покажу вам, як завдяки штучному інтелекту можна створити аудіотрек, який точно підійде для будь-якого з ваших проєктів як бекграунд. Цей сервіс називається Mubert, він дуже простий, у безкоштовній версії кожен може створити до 25 треків. Поїхали подивимось, як це працює. Нам треба просто написати жанр чи опис майбутнього треку, або навіть просто загрузити якесь фото. І на основі цього буде створено для вас трек. Давайте послухаємо, що у мене вийшло. І так. Хіп-хоп, лоу-фай на 1.5 хвилини. Поїхали! То, як ви можете побачити, або точніше почути, зовсім непогана музика і точно підходить для бекграунд відео. Після реєстрації ви можете безкоштовно створити до 25 треків, що зовсім немало. А якщо в ваших планах, наприклад, використовувати цю музику на радіо або телебаченні, то, звичайно, вам треба купити підписку. Що ж, друзі, посилання на реєстрацію в mubert.com лишаю я під цим відео, а ви у коментарях, будь ласка, напишіть, чи знаєте ви якісь сервіси штучного інтелекту для створення музики. Можливо, вони краще, і ви маєте якусь цікаву інформацію, якою хотіли би поділитися. А з вами був я, Євген Казанцев, це канал Freelance Music. До побачення!